Сьогодні було прийнято рішення виконкому Одеської міської ради. Воно спрямовано на те, що перше, ми повинні зробити все для того, щоб пам'ятки архітектури в історичній частині нашого міста зберігались та реставрувались. Що зв'язано з цим будинком? У 2021 році департамент міського господарства замовив технічний виставок стану будинку за адресою Чайковського, 4 в Академії будівництва. Цей висновок ми отримали та склали відповідний акт, який ми підписали всі члени робочої групи, те, що цей будинок не відповідає технічному та санітарному стану. Ми спілкувалися з мешканцями будинку, запросили їх і до заступника міського голови Олександра Філатова і пропонували підписати так званий меморандум. У нас є такі приклади в місті. Ми вже за дорученням мера нашого міста Геннадія Труханова підписали такий меморандум на будинку Гоголя, де прописали першочергові наші кроки для того, щоб будинок пам'ятки архітектури був реставрований. Таким чином ми і пропонували зробити на Чайковського, 4. Але сьогодні ми бачимо якесь напруження, але я вважаю, що таке напруження суто соціальне, ми повинні зняти. Сьогодні ми прийняли рішення і прописали в рішенні виконкому щодо першочергових протиаварійних робіт. Ми пунктами приписали, що треба зробити, направити до ОСББ лист для того, щоб вони замовили проєкт, по якому вони будуть, як власники цього будинку, так користувачі будуть рухатися для того, щоб технічний стан та санітарний стан будинку був відновлений. Сьогодні ми спілкувалися на виконкомі, в понеділок буде ще засідати комісія по будівництву. Є пропозиція для того, щоб, якщо буде така можливість, зробити поправку для сумісного фінансування таких видів робіт. Але я вважаю, що сьогодні це не якийсь такий показовий такий крок не назустріч цим мешканцям. Наоборот, ми намагаємося вдосконалити всі кроки, які повинні робити місцева влада, обласна влада та і мешканці будинків. Тому що, якщо ви сьогодні мешкаєте в будинку пам'ятки архітектури місцевого або національного значення, є обов'язки безпосередньо і мешканців цього будинку. Ми хочемо, перш за все, щоб в нас був відкритий діалог, тому що ми вважаємо, що пам'ятки архітектури в історичній частині нашого міста повинні бути реставровані. Прошу пробачення. І ми намагаємося це зробити, ми робимо кроки назустріч. Так, це фінансування там було і з бюджету міста, і фінансування ми хотіли б, щоб було і з центрального бюджету, з державного. Але ми сьогодні розуміємо, що воєнний стан, ми витрачаємо максимально всі кошти на сили оборони, на Збройні Сили України. Тому сьогодні ми повинні сказати, що є така технічна ситуація, в якої опинилися мешканці будинку за адресою Чайковського, 4, що ми повинні разом зробити першочергові кроки для того, щоб зберегти будинок в стані, в якому він сьогодні, та поліпшити його статус. Тому що ми розуміємо, що сьогодні не відповідає технічним та санітарним нормам, але декілька кроків ще можна пройти, декілька там місяців або років, і цей будинок може стати аварійним.